Прогноз погоди на вівторок, 6 липня. Схід сонця 5 година 3 хвилини, захід 20 година 50 хвилин. Місяць у стрільці, 13-та місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури плюс 12 в Миколаєві був зафіксований у 1960 році, а найвищий плюс 35,3 у 1988 році. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 6 липня 2017 року у Миколаєві та області мінлива хмарність, істотних опадів не очікується. Вітер південно-східний від 1 до 5 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15-ту годину дня в місті сягне позначки 761 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 41%. В Миколаєві нічна температура плюс 17 градусів, а в день плюс 27 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується від 14 до 19 градусів з позначкою плюс, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 24, плюс 28 градусів.